Вітаю вас у темі дня. Сьогодні говоримо про стратегію економічного і соціального розвитку Кіровоградської області на період до 2020 року. Моя гостя – начальник головного управління економіки облдержадміністрації Ніна Рахуба. Вітаю вас, пані Ніно. Хочу запитати перше питання. Як у вас проходить співпраця зі столичними фахівцями? Я знаю, що спеціалісти Національного інституту стратегічних досліджень допомогли розробити проєкт стратегії економічного і соціального розвитку Кіровоградської області до 2020 року. Давайте зупинимося на основних моментах цієї стратегії. Так, дійсно. Фахівці Національного інституту стратегічних досліджень працюють над проєктом стратегії економічного і соціального розвитку Кіровоградської області. Ця робота розпочалася після підписання меморандуму, який підписаний між обласною державною адміністрацією, обласною радою, громадською радою при облдержадміністрації і Національним інститутом стратегічних досліджень. Підписання відбулось 19 травня під час проведення від форуму «Плануємо разом майбутнє». З того моменту відбулось у нас спільне засідання за круглим столом, де були представники Національного інституту стратегічних досліджень, фахівці з галузевих управлінь обласної державної адміністрації, з територіальних органів, міністерств і відомств. І були напрацьовані перші, скажімо так, питання майбутньої стратегії. Після засідання круглого столу, це у нас відбулося 7 червня, фахівці Національного інституту стратегічних досліджень дійсно напрацювали проєкт стратегії, і 19 липня ми його отримали до нас в обласну державну адміністрацію і відразу ж роздали нашим колегам в структурні підрозділи, да, для того, щоб вони ознайомились з тим, що пропонують нам науковці з Національного інституту стратегічних досліджень. Зараз триває робочий процес, обмінюємося питаннями, запитаннями, відповідями, і йде процес. Скажіть, а чим оця стратегія відрізняється від програми розвитку Кіровоградщини «Центральний регіон 2015»? Чи є якісь принципові відмінності? Дійсно, відмінності є, і вони не можуть бути однакові, ці два програмні документи, тому що обласна програма «Центральний регіон» – це програма практичних дій, і вона розроблена на середньостроковий період, тобто до 2015 року, на 5 років. А стратегія соціально-економічного розвитку Кіровоградської області – це програмний документ, перш за все, на довгостроковий період, понад 7 років, це по-перше. А по-друге, стратегія визначає основні стратегічні завдання на довгостроковий період, а також пріоритети в цей, ну, на цей період, по яких повинна розвиватись наша Кіровоградщина. Вона, стратегія, не містить тих уже конкретних завдань по кожному населеному пункту, по вулиці чи по району. Там визначаються загальні положення, куди буде розвиватись економіка і соціальна сфера нашої області. А що для пересічного кіровоградця буде означати впровадження цієї стратегії? Як він має її відчути? На сьогодні кіровоградці повинні знати, що буде з нашим регіоном, де вони проживають, де вони навчаються, виховуються, працюють і перебувають уже, скажімо так, в поважному віці на заслуженому відпочинку. Вони повинні знати, що буде з нашої області в тому ж таки 2020 році. Чи це буде регіон розвинений, де буде сфера послуг розвинена, і вони зможуть отримувати ці послуги безпосередньо в себе за місцем проживання, чи їм однаково доведеться буде відкрите автобусне сполучення, залізничне до того ж райцентру чи до Кіровоградської області. Вони повинні бути впевнені в тому, що будуть робочі місця для їхніх дітей, тому що промисловість як один із пріоритетів майбутньої стратегії є першим пріоритетом, на який ставиться акцент. Вони повинні бути впевнені, що наші землі будуть родючими, що вони не будуть виснажуватися, що на них будуть впроваджуватися високотехнологічні виробництва і виробництва, які зберігають якість землі, будуть застосовуватися. Вони повинні бути впевнені, що будуть отримувати належний рівень послуг у закладах охорони здоров'я, що їхні діти будуть навчатись у сучасних навчальних закладах, де використовуються інформаційні технології і самі сучасні передові знання, і їх будуть виховувати вчителі, які мають свої помешкання. От вони повинні знати, що буде у 2020 році. Саме на де можна буде ознайомитися з конкретними оцими моментами, планом? Самою стратегією? Так, стратегією.
Як я вже сказала, зараз триває робочий процес. Найближчим часом пріоритетні напрямки розвитку і стратегічні завдання розвитку нашої області будуть обговорені у робочих групах обласного комітету економічних реформ. У нас таких робочих груп 5, і в самій стратегії визначено і 5 стратегічних інтегральних цілей, і 5 пріоритетних напрямків розвитку. Тобто кожна робоча група комітету економічних реформ буде працювати. Одна буде працювати над розділом по розвитку промисловості, визначати, які пріоритети будемо, як ми будемо розвивати. Інша буде по сільському господарстві. Окрема група буде працювати по розвитку транзитно-транспортного потенціалу. Скажіть, от чим найбільше програма розвитку Кіровоградщини буде відрізнятися від, наприклад, сусідніх областей, там Миколаївської чи, я не знаю, там Полтавської областей? Які ви бачите такі основні моменти відмінностей? З точки зору програмних документів, навряд вона буде чим відрізнятися від сусідніх регіонів. Я маю на увазі те, що постановою Кабінету міністрів затверджено порядок розроблення, моніторингу і оцінки реалізації регіональних стратегій. Тобто вимоги, як до самого документу, вони для всіх регіонів однакові. Вони прописані по постанові Кабінету міністрів. А вже щодо самого змісту стратегії, дійсно вона буде відрізнятися. На мою думку, вона буде відрізнятися від того, все-таки ми географічний центр України. І буде відрізнятись тим, що у нас один із пріоритетів – це розвиток транзитно-транспортного потенціалу, наприклад, теж не кожна область може скористатись таким положенням. І головне все-таки, на мою думку, що це про сама стратегія, яка реалізації якої будуть приймати безпосередньо саме населення, так як і по реалізації програми «Центральний регіон 2015», що кожне завдання ставиться і в програмі «Центральний регіон», і в стратегії під кутом, як зміниться життя на краще наших мешканців. Давайте зупинимось трохи на стратегічних цілях. Їх багато досить. Є мета, є цілі, як досягти. Мене зацікавила, вона друга в переліку, досягнення збалансованості просторового розвитку. Що це означає на практиці? Розкажіть, будь ласка. Так, це складно сприймається на перший погляд саме формулювання цієї інтегральної цілі. Це має на увазі те, що як наша область, так і кожен її сільський населений пункт чи районний центр повинен мати розвинені зв'язки з іншими регіонами України. Не секрет же, що ми не можемо, наприклад, прямим рейсом доїхати до Львова, автобусним там чи до іншого міста України. Але це не означає, що в результаті реалізації стратегії зразу з'являться всі рейси з усіма регіонами України. Це мається на увазі, що будуть відпрацьовані, щоб максимум ми могли мати прямі зв'язки між регіонами. А що стосується самої території області, то у нас в багатьох випадках, от, наприклад, з будь-якого села легше добратися до міста Кіровограда, ніж до районного центру. Тому і в стратегії повинно бути визначено, яким чином буде забезпечено сполучення всіх сільських населених пунктів з районним центром, з обласним центром. Ця ціль передбачає також завдання щодо розвитку малих міст. І ця ціль також, просторовий розвиток, означає розвиток міжрегіонального співробітництва, як між регіонами України, так і міжрегіонального співробітництва з іноземними державами. Ну і наостанок ця ціль передбачає завдання щодо сприяння розвитку малого підприємництва. Дякую вам за відповіді. На цьому будемо прощатися. Наш час вже вичерпано. Ви дивились тему дня. Начальник головного управління економіки облдержадміністрації Ніна Рахуба сьогодні була в нашій студії. На все добре.